Межа Олег Ольжич. По рівній грані двох світів ідеш, що наче скло, невидима і гостра, і тягне, рве глибинами без меж, відкрите серце ненаситний простір. Ступи ліворуч, легкий буде спад, повільні луки, мляві серпантини. Від інтелекту через хліб назад до жаху і безсилости клітини. А вправо ступиш прірва і провал, і знову сплеск, і в клекотінні виру, лише твій шал щитом проти навал, одвага ж, коли ти запрагнув, віра.